Перший раз на них напали на території об'єкта. Погром в очах людей, які постраждали від погромів. Від якої інстанції вони мали сподіватися кари для Гохберга і Оста? Євреєві, який злигався з катами, важче пробачити, ніж самому катові. У нашому таборі не було такої людини, в якої не вивезли б і не вбили когось із близьких. Гохберга й Оста з їхніми гарними дружинами вважали співучасниками насильства, пограбування майна і смерті. Казали, що їм жилося досить добре, що вони ходили у хутрі і нібито носили коштовності депортованих, влаштовували вечірки. Бенкети на могилах. Не знаю, чи це була правда, але таке про них казали. Можливо, ці перебільшені чутки вигадала чиясь прикро вражена уява, щоб люди могли їх ненавидіти і помститись за всі свої страждання. Обурені чоловіки і жінки накинулися на них. Ост затулив обома руками голову, а Гохберг – обличчя. Я кричав, просив і розганяв людей, на очах у яких блищали сльози. Але за завісою сліз ховалися розпалена пристрасть і бажання вилити свою злість за ці сльози. За допомогою мирніше налаштованих мешканців нашого об'єкта вдалося угамувати розлючений натовп. Однак проблема на цьому не вичерпалася. До загального барака Оста й Гойхберга ні за що не хотіли прийняти. Проти розміщення в окремих кімнатах знялася ціла хвиля протестів, бо на окремі кімнати могли претендувати насамперед багатодітні сім'ї. І вже зовсім не такі люди, яких табір вважав причетними до свого нещастя. Грізна атмосфера лінчування розвіялася так само швидко, як і виникла. Натовп відвернувся від Оста й Гохберга, так наче вони взагалі не існували. Ненависть щезла, як підземна річка, десь у глибинах стражденних душ. Я вже знав, що вночі нічого не станеться, що атмосфера лінчування більше не відновиться. Ті, хто її спричинив, злякалися. Ост і Гохберг лишилися живі, але для мешканців табору вони померли. Перший удар Гохберг дістав від лікаря Кертеса. Він упав на землю, і коли Кертес наказав йому встати, слухняно підвівся. Кертеса це обеззброїло, і вдруге він уже не вдарив. Відвернувшись, він пішов геть. Я знав, що йому соромно за Гохберга, за себе, за приниження нас усіх. Коли ми ввечері мовчки сиділи на порозі барака і дивилися на порожній простір об'єкта, він несподівано сказав: «Кляті євреї, навіть помститись не вміємо!» Той, хто придумав прощення, зробив це, мабуть, для того, щоб, думаючи про помсту, входити у становище людини, яка скоїла злочин і почала гидувати сама собою. Уранці я посадовив Гохберга й Оста на вагонетку вузькоколійки і повіз їх на об'єкт номер 2 до вахмістра Йозефа Швітлера. Коли вагонетка набрала швидкість і подолала вже половину дороги, я побачив, що з об'єкта номер 2 назустріч котиться вагонетка, навантажена бочками на дощівку. Я миттю зрозумів, готується щось недобре, бо на об'єкті номер 3 не бракувало жодної бочки, і ніхто зі зв'язнів не штовхав би вагонетку нам назустріч, не переконавшись спершу, чи по рейках не рухається інша вагонетка. Стрілок на рейках до об'єкта номер 2 не було. Я загальмував і став чекати. Із-за вагонетки з бочками вигулькнуло кілька юнаків. Я всіх їх добре знав. Дехто з них підскочив до мене, щоб я не захищав Гохберга і Оста. Я відповів, що не буду з ними битись, але те, що вони роблять, нерозумно.
бо перевага на їхньому боці, і вони хочуть бити слабших. А ще я сказав їм, що мене з учорашнього дня вахмістр Швітлер зробив відповідальним за безпеку Гохберга й Оста, хоч у мене для цього не було ніякої можливості, що немає жодного сенсу накликати на табір штрафні санкції заради кількох ударів. Юнаки розсміялися і сказали, що табору не загрожує ніяка неприємність, якщо євреї поб'ються між собою. Швітлера і гардистів це може тільки потішити. Коли людина б'ється зі злості, то злість не дозволяє їй бачити, яка гидка та відразлива така бійка. Я бачив, як Гохберг упав на землю і стояв навколішках, зіпершись на руки, як із розбитих губ у нього почала текти кров, як її набрався повен рот, і вона заважала йому повторювати, що він не винен, що все зараз пояснить, що люди неодмінно йому пробачать, коли він зможе йому все пояснити. Разом зі словами Гохберг вивергав з рота кров. А Ост стояв, захистивши руками голову. Після того, як юнаки перестали їх молотити, всі засапані сиділи поряд. Ті, кого було побито, і ті, що били. Я добре розумів, що спричинило лють юнаків, бо ця сама лють не покидала й мене. Ми зніяковіло дивилися один на одного і гірко посміхалися. Потім ми швидко перевантажили бочки на нашу вагонетку, а їхня поїхала далі. Гохберг і Ост мовчки нам допомагали. Були раді, що все відбулося без свідків. Я відвів їх на медпункт до лікаря Якуба Шпіри, бо не хотів, щоб вони йшли. «Після цього ми не зможемо тут залишитись», – сказав Ост. «А куди б ви хотіли піти?» – запитав Шпіра тихо, всупереч своїй звичці кричати. «Ми звикнемо, і все буде гаразд», – сказав Гохберг. Ми перезирнулися зі Шпірою і зрозуміли, що нас виповнюють однакові почуття. Замість того, щоб ненавидіти їх, ми раптом відчули до них жаль. Якось увечері я побачив, що біля них стоїть чоловік, який не мав ані якогісінького приводу для дружньої бесіди з ними. «І вам не соромно, пане Бок?» – дорікнув я йому, коли ми поверталися безлюдним простором об'єкта. «Хтось же мусить бути з ними, коли їх усіх покинули?» Хмари нависли низько над землею. Все огорнув густий туман. Суцільна завіса туману, скільки сягало око, і ніде ані натяку на вогник, окрім Бока. Він думав, що я не бачу, як він дмухає собі на обрубки пальців у чорній рукавиці. Гохберг і Ост так і не призвичаїлися тут. Люди їм цього не дозволили, не прийняли їх. Вони виконували найтяжчу роботу в котловані. Мовчки і цілими днями. Після роботи їм не було куди йти. Сиділи на самоті в бараку. Вахмістр Швітлер теж не відчував до них симпатії. Вони познайомилися і часто зустрічалися в тому самому відділі Міністерства внутрішніх справ, у відділі депортації. Можливо, знали один про одного геть усе. Все, що повинно було лишитися прихованим від інших. У відповідь на прохання Швітлера, щоб їх обох перевели кудись інде, одного дня прийшов наказ, щоб Ост і Гохберг покинули трудову колонію і щоб їх було конвойовано до в'язниці в Ілеві. Об'єкт з полегкістю зітхнув. Відтепер йому не треба було бачити перед собою людей, які нагадували про транспорти, про втрату близьких і власну безпорадність. Не треба було зустрічатися з людьми, яких тут хотіли лінчувати, але на це
ні в кого не було достатньо сили. Дружини Гогберга і Оста залишилися у колонії. Життя виявилося сильнішим за забобони. Молодий Тібор Зейф, гнучкий як лоза, став опорою для пані Гогберг. Він не зважав на пересуди, і люди якимсь дивовижним інстинктом відчули, що він для неї не тільки визволення від прокляття, а що тут зустрілися двоє молодих людей так само природно, як після задушливої ночі настає ясний день. Знайшлися й такі, які жаліли дружину Гогберга, що через чоловіка в неї зіпсоване життя. Їм не пощастило. Тібор Зейф загинув трохи згодом під Втачніком між хуторами Шайби та Віфлеєм, недалеко від нашого табору. Утретє я побачив Гогберга у військовій уніформі в чині лейтенанта у зем'янських костолянах у перші дні словацького повстання. Після масової втечі політичних в'язнів з Ілави він добровільно приєднався до повстанців і хотів іти битися з німцями. Його впізнали хлопці з табору і не дозволили померти на фронті. З нього зірвали знаки розрізнення, і він змушений був скинути уніформу. У супроводі конвою я відіслав його до нашого табору, де тоді були ув'язнені німецькі військовополонені та інші представники режиму. Коли табір евакуювали перед наступом німецьких військ, що оточували повстанську територію, відділ охорони одержав наказ відвести всіх в'язнів до Банської Бистриці, столиці Повстанської Республіки. Гогберг до місця призначення не дійшов. Оста я бачив востаннє у старому замку в Словацькій Любчі, який перетворили на в'язницю. Він просив мене дати йому зброю і змогу піти на фронт. Я не мав на це права. Усі ці роки, аж до сьогодні, я сподівався, що Ост урятувався і лишився живий, хоч, може, й не вартий був того. Я й досі не знаходжу для себе відповіді на запитання, чи може людина зберегти незаплямоване сумління і чисті руки, якщо вона візьме на себе відповідальність і тягар навіть зовсім незначної посади в абсурдному ненормальному стані. У пам'яті мені час від часу зринає образ Аладара Раковського, одного з уповноважених особливого відділу єврейського центру, добродушного кремезного чолов'яги, і тоді я думаю, що це цілком можливе. Я не знаю, чи його функція була значна, чи ні, я знаю тільки одне. Коли він для людини міг нічого зробити, то принаймні виймав із кишені цукерки. У системі влади Раковський був, мабуть, одним з найменших коліщат і не мав ніякого впливу на розвиток подій. Оста і Гогберга спіткали лиха доля і людське презирство, бо з рабів вони зробилися помічниками рабовласників. Люди, мабуть, помітили, що вони ототожнювали себе зі своїми господарями. До якої міри, я сказати, не можу, бо немалу роль тут відігравала ще й фантазія, яка буйно розквітла на ґрунті страху, гіркоти та безпорадного гніву. Раковський ототожнив себе не з так званою неминучістю, а з нашим спротивом їй, хоча ми знали, що поки нічим не допоможемо собі і нічого не можемо змінити у нашому становищі. Він був у вигіднішому становищі, ніж ми, але не надавав цьому значення, бо вважав себе одним із нас. Можливо, інші бачили його інакше. Ми ненавиділи фашизм за все. Ця наша ненависть визначила заключні розділи Гогбергового життя. Визначила життя Оста, навіть хоч він його і зберіг. Обох їх вона записала в недобру пам'ять словацьких.
з огляду на минучість, а що через свою запопадливість і волю. Суд, який зміг би це визначити, не відбувся, і їх неважко було покарати, і їх таки покарали. Але я не знаю, чи це було справедливо. Смерть – не завжди справедлива розплата за вчинки, яких не слід було допускатись. Гохбергові і Остові ми не дозволили спокутувати свою провину в бою. Ми не дозволили їм померти так, як вони хотіли. А їхні неєврейські зверхники, автори і стратеги розв'язання єврейського питання – вони були і залишилися десь далеко, недосяжні і непокарані. Гардисти, які нас охороняли, били і депортували, виконували брудну роботу, як не раз скаржився Полгора. Ті, що були її ініціаторами, сиділи за письмовими столами із червоного дерева в клубах і усміхалися в парадних уніформах або в фраках, виконували чисту роботу і видавали словацьке розв'язання єврейського питання за взірець. Вони проголошували, що єврей не людина, що він тільки подібний до людини, і оформили це своє кредо в низці законів, які урочисто схвалили від імені нації. Я дуже добре зрозумів Кертеса. До його презирства до Гохберга і Оста домішалося ще й почуття сорому і безпорадності. Переді мною відкрилася прірва, на краю якої взаємодіяли Кат і його жертва. І ця їхня взаємодія позбавляла людськості Ката і його жертви. Ми були безсилі в своїй залежності від злочинців за письмовими столами і зганяли гнів тільки на їхніх другорядних помічниках, хоч ті були ще безпорадніші, ніж ми. Ішлося тільки про мацаки спрута або павука, жирне черево якого було десь далеко, недосяжне для нас. Звідси те Кертесове почуття сорому. Його фразу «Навіть помститись не вміємо», я згадав через багато років, довідавшись, що своє життя він покінчив самогубством. А втім, може, це і не було самогубство. Може, він убив у собі почуття безпорадності чи почуття сорому від безпорадності. Він не цікавився історією, вважав її чимось таким, що тільки обтяжує і заважає. Коли я закидав йому, що він скоряється перед подіями, він уривав мене, що ці події несуть мене майже так само, як і його, і що різниця лише в тому, що він не кричить, що вони його не цікавлять, поки вони залишають його в спокої. Він був не єдиний, хто капітулював перед натиском історії лише після війни. Вона не залишила його в спокої. До розмірковувань про минуле приєднуються роздуми про дуже давні, прадавні події. Моє свідоцтво може бути також спробою віднайти сенс цих подій і згідно з баченням їх іншими свідками. Свідок розповідає про те, що пережив особисто, здобувши певний досвід, який відділяє його від пережитої події, як і історика. Бо й історикові сенс подій та їхній взаємозв'язок починають відкриватись лише тоді, коли їх відділяє від нього певна відстань. Воїн говорить про ту чи іншу операцію інакше, ніж стратег, який її запланував. Стратег, змушений в інтересах успіху операції рахуватися з втратами, принести в жертву одних, щоб перемогти з іншими. Воїн приймає цю неминучість. Під час операції він мусить виконувати своє завдання навіть під страхом кари смерті, навіть якщо воно здається йому безглуздим. Воїна оцінює стратег. Стратега – історія.
свідчення учасника справедливо викликає недовіру, бо крім неповної обізнаності, воно обмежене ще й мірою відповідальності, всупереч вірності фактам. Якщо навіть наш осуд Гохберга і Оста був більш-менш справедливим, то він, очевидно, був обґрунтований. Але цим осудом проблема не вичерпується. Флавіївська ситуація існує і в мирний час. В екстремальних же ситуаціях, таких як війна, вона набуває драматичного вигляду. Чи можливо, щоб єврей зберіг чисті помисли, чисте сумління і чисті руки, коли він узяв на себе відповідальність навіть за дуже малозначну функцію, визначену фашистським режимом? Як дивитись на таку установу, якою був єврейський центр, єдиний, нав'язаний державою представницький єврейський орган? Як дивитись на єврейські комітети в трудових колоніях, у концентраційних таборах і в гетто, на діяльність відповідальних осіб в екстремальних ситуаціях, які виникали щодня? Чи можна бути особистим радником і довіреною особою Веспасіана і не зрадити своїх одноплемінників? Чи можна стати Йосифом Флавієм і водночас залишитись сином Маттафія? Я говорив про жертовність і шляхетність Еммануеля Фюрста і Якуба Шпіри, про аскетизм Отто Мадлера і не замовчав нічого з того, що мені було відомо про Гохберга та Оста. Можливо, і в цьому взаємозв'язку інші бачили ті самі явища інакше. У зіставленні з фактами діяльність єврейського центру видається не такою вже й вагомою, хоч для нього, мабуть, ішлося про врятування людей, про полегшення їхньої долі. Але намір – це ще не відповідь на болісне запитання, чи участь євреїв в адміністративній системі Коліщат не спрацьовувала на користь ліквідаторів. Чи не обернувся намір своєю прямою протилежністю? Ця участь євреїв, згідно з планами організаторів депортації, мала зробити ліквідацію не такою болісною, посприяти порядкові в обліку, в організації, маніпулюванні людьми та їхнім майном. Накази ліквідаторів виконувалися слухняніше, ніж їх оголошували і реалізовували євреї. Коли прояснюється атмосфера, в якій це діялося, багато подій видаються незбагненними і трагічно абсурдними. Наприклад, вісник єврейського центру за 27 червня 1941 року, номер 16, опублікував сучасні заповіді євреїв. «Будь скромним, умій коритись, думай про те, яким тебе бачать інші. Себе оцінюй якомога суворіше, а інших – з любов'ю і порозумінням. Намагайся бути об'єктивним, нічого не перебільшуй, навчись іноді не думати. Люби свого одноплемінника, але не уникай і доброзичливо його критикувати. Не виставляй як аргумент вади інших. Не кпи собі серйозних речей». Ішлося про 10 заповідей, сформованих потребою поводитись як покірливий раб. Ліквідатори потребували співробітництва і нейтралізації ліквідованих. Знайшлися й такі, які охоче це прийняли, які не розгубилися в цій ситуації і відразу відчули свою вагу. Для них важливо було не тільки віддалити власну ліквідацію. Вони дали вихід своїм пригнічуваним досі інстинктам. Вони потрапили в систему Коліщат проти власної волі, але потім знайшли в ній своє застосування, подібно до сумлінного залізничного інспектора, якого зігрівала похвала німців за точний відхід поїздів ДА. Для нього дуже важило, щоб оцінили його службову педантичність, а те,
який товар перевозився в поїздах ДА, його вже не цікавило. У дискусіях про місію єврейського центру висловлювались і такі погляди, які заперечували будь-яке співробітництво з фашистською владою і вимагали ліквідації єврейського центру. Мовляв, кожен єврей має сам подбати про себе і про свою родину відповідно до своїх можливостей. Згідно з цими міркуваннями, єврейський центр оцінювався як непотрібна структура, гірша навіть за самоуправління в'язнів у тюрмі. Ті, хто так міркував, вважав, що без обліку євреїв та їхнього майна розв'язання єврейського питання ускладнилося б і затяглося б. Ті, що з ними не погоджувалися, вважали розпуск єврейського центру лжегеройством. Вони виходили з передумови, що з владою слід вести переговори, поки це можливо, що законним шляхом треба зробити все для порятунку, щоб будь-який спротив і порушення законності могли б обернутися катастрофічними наслідками. Теорію меншого зла сповідувала не тільки словацька урядова політика стосовно Третього Рейху, але й єврейські представники стосовно словацької влади. Горезвісний Антон Вашек заявив на суді, що євреї його дуже здивували. «Ми співпрацювали, а тепер вони свідчать проти мене». А трохи згодом він додав: «Я багато разів хотів зректися своєї посади, однак представники євреїв просили, аби я цього не робив, бо боялися, що на моє місце прийде хтось радикальніший». Зізнання Вашика зрозуміле. Вашик був виконавчим органом і разом з комендантами концентраційних таборів повинен був забезпечувати гладенький перебіг депортацій, але не вирішував, провадити їх чи ні. Це входило в компетенцію урядових органів, влади і Сейму. Словацькі органи зосереджування були тільки проміжними інстанціями. Незалежно від того, як у цих проміжних інстанціях поводилися коменданти та їхні помічники, більш чи менш радикально, вагони мали бути заповнені, а транспорти – вчасно відходити. Ваші нагорі начальники, що були нижче, могли відстрочити депортацію окремих осіб на якийсь час, однак повинні були замінити їх кимось іншим. І тут відкривалося поле для втручання і корупції. Визначена кількість жертв у вагоні і в усьому транспорті мусила бути точно відбита в гармонограмі залізничного звіту. Ще тоді, коли за транспорти відповідав доктор Конка, президія Міністерства внутрішніх справ видала 12 березня 1942 року кілька директив стосовно сконцентрування і перевезення євреїв, відібраних на роботи. Згідно з цими директивами, до найменших деталей було опрацьовано проєкт, як у таборах має бути. Вашик і його помічники виконували ці директиви безвідмовно і пунктуально. Мені не личить судити, які міркування з приводу діяльності єврейського центру відповідали умовам, у яких ми тоді жили, які міркування обґрунтовувалися відвагою, які страхом за євреїв, які страхом за себе, а які раціональністю. Можливо, сміливий жест або пасивний спротив єврейських представників і справді ускладнили б гладеньке відправлення транспортів, а можливо, було б навпаки. До того ж, важко передбачити, якою була б реакція тодішньої громадськості. Спротив євреїв стосовно транспортів міг викликати симпатію і знайти підтримку та розуміння, але він міг викликати і щось зовсім протилежне. 1941 і 1942 роки
минули під знаком фашистської кон'юнктури для тих євреїв, які підтримували фашизм і мали від нього користь. Думка про спротив виникає тільки згодом, як перша відповідь на запитання, як можна було боронитися. І насамперед під впливом додаткових відомостей, що собою являли табори смерті в Польщі та в інших місцях, постулат має враховувати реальний стан речей. Реальністю були час і простір, а насамперед люди, котрі не жили компактно, як єврейські соціальні групи в Польщі чи в Україні. До того ж на них позначився вплив середовища, що з нього вони вийшли, оточені, як правило, байдужістю чи неприйняттям у цьому середовищі. Ката і його жертву не можна судити в одній і тій самій площині. Вина призвідників не ослабиться від того, якщо відповідальність за злочин перекласти з ката на жертву, що не означає остаточно її схвалення для помічників ката також з-поміж жертв. Це було б несправедливо і викривило б історичну правду. Кат і його жертва перебувають не в рівнозначному становищі, тому виключається, щоб залежно від доброї чи поганої поведінки жертви на ешафоті можна було оцінювати ката. Страту придумала не жертва. Після перетворення концентраційного табору на трудову колонію до неї прибували люди також з інших концентраційних таборів і розповідали, як їм там жилося. Зсереді, з патронки і з жилини. Вони розповідали про те, що знайшлися євреї, які поводилися ганебно. Розповідали про добродійників, які приймали телефонограми про звільнення деяких євреїв, ховали ці телефонограми, а після того, як адресатів було відправлено з транспортом, продавали їх за великі гроші іншим євреям, а прибутком ділилися з гардиськими начальниками. Після ліквідації концентраційних таборів цим людям не було куди йти, бо хоч куди б вони пішли, їм скрізь загрожувало б лінчування. Я взагалі не думаю, що поведінка негідників полегшує відповідальність тих, хто створив таку ситуацію, коли будь-хто, незалежно від його національності, поводився б зрештою так само. Мені підтвердив це також досвід із польськими військовополоненими на Оремовому лазі. Погляд, ніби жертви теж причетні до злочину, який було скоєно, мав єдину мету – захистити злочинця або хоча б применшити його участь у злочині. Злочин придумала не жертва. Єврейський центр нібито виник з ініціативи німецького консультанта Дітера фон Віслічені. Йшлося про такий самий метод, який застосовувався в інших країнах, звідки відходили транспорти. Головним завданням центру був облік людей та їхнього майна. Його діяльність була позначена розбіжностями в поглядах окремих груп керівництва, здібностями та особливостями характеру керівних осіб. Головною суперечністю єврейського центру було фатальне покликання рятувати євреїв і воднораз обов'язок виконувати накази ліквідаторів. Різні групи захищалися різною аргументацією. Наприклад, відділ для неарійських християн захищав своїх підопічних так. Невже людину, яка прийняла невитравний знак святості Христа, яка в душі обернулася на віруючого християнина, раптом знову треба таврувати в крикливий і помітний для всіх спосіб євреям? Тому немає нічого дивного в тому, що багато євреїв з презирством дивилися на вихрещених, як на перекинчиків, що своїм невитравним знаком святості Христа так зрештою не допомогли собі. Коли аргументація про святість Христа відривалася від
відчайдушного зусилля врятувати своє життя, то з неї можна було собі кпити, але це було б несправедливо. Коли в Іспанії лютувала інквізиція, коли влада вирішила досягти єдності церкви і держави, з'явилися так звані марани – свині, вихристи, які заради врятування свого життя прийняли християнство, однак залишилися магометанами або іудеями і після хрещення. Вихристи могли реалізувати свої можливості де завгодно – в суспільстві або на службі державі. Але це було в XVI столітті. Навернення в християнство чинилося згідно з гаслом «смерть або хрещення». У ХХ столітті і хрещення означало «смерть». У таборах смерті не стояло питання «життя або смерть». Вільним був тільки вибір смерті, хоча теж не повністю. Феодальна держава трималася на підданих, однак не була диктатурою. Намір не грішити проти фактів не позбавляв свідка права висловлювати про них власну думку, як і іншого свідка висловити іншу. Треба перейти по небезпечно тонкій кризі всупереч сумнівам і страху, чи вона не проламається під тобою. Коли висловлюються сумніви про діяльність єврейського центру, то це не повинно поширюватися на людей, які працюють у цій інституції. У кожному разі не на всіх. Якщо знайшлися люди, які втратили своє обличчя, коли їх було силоміць увімкнено в систему коліщат, то вони не мають нічого спільного з іншими, хто в цій самій системі коліщат зробив усе від них залежне, аби звести на нівець ефект ліквідаційної системи. Ще під час перебування в концентраційному таборі ми довідалися про групу працівників єврейського центру, які знищували картотеки у Центральному управлінні реєстрації. Коли їх застукали на гарячому, то били до півсмерті, а відтак покалічених і поранених відконвоювали до якогось концентраційного табору, а звідти до Польщі. Але тоді було відомо й про те, що єврейський центр просив, аби державні і поліційні органи надали його філіям допомогу в боротьбі проти тих євреїв, які опиралися виконанню наказів. Це аргументувалося тим, що через егоїстичну недисциплінованість окремих індивідів страждатиме вся єврейська людність. Від центру ми чекали порятунку, і водночас існувала підозра, що для його функціонерів йдеться насамперед про порятунок власний. Надія і безпорадність змінювалися ненавистю до єврейських функціонерів, бо проти справжніх винуватців ліквідації вона була безсила. Особливий відділ єврейського центру хоч не хоч став органом ліквідаторів. І дуже сумнівно, чи легальні шляхи втручання і нелегальний підкуп дали бажаний ефект. Чи не йшлося про ілюзію, хоч і щиру, що вони працюють на врятування людей. У статистичному звіті, педантично складеному 1 серпня 1942 року, в якому числівник «тисяча» – основна одиниця виміру, «тисяча людських життів». Говориться, з кінця березня до кінця липня зі Словаччини виїхало 59 тисяч євреїв. Мабуть, ця невблаганна цифра має передувати будь-якому аналізу цього сумного періоду. Адже йшлося про людей, яких замість того, щоб їх захищати, держава поставила поза законами і незаконність їхнього існування підтвердила іншими законами. Було лише питанням часу, коли поставлена поза законами людина перестане існувати також
фізично. Невблаганний факт депортації 59 тисяч євреїв не може применшуватися тим, що в Словаччині залишилося ще приблизно 20 тисяч євреїв. Обставини, через які в усій Словаччині в 1942-1944 роках не вивісили білий прапор, який сповіщав би, що країна позбулася євреїв, мали свої причини, які вимагають, мабуть, спеціальної оцінки. Приписувати їх гуманізмові тих самих дійових осіб, на яких лежить частка їхньої відповідальності за депортацію, було б навряд чи зрозумілим. Можливо, вони вжахнулися розмірів своєї причетності до долі депортованих євреїв, коли було вже пізно. А можливо, відхилення, але не зовсім. Йосиф Флавій може дати назву комплексу підходів, думок, почуттів і дій на тлі суперечності – євреї і неєвреї. Однак не тільки вони в екстремальних ситуаціях, однак не тільки в них. Йосиф добровільно перейшов на бік римлян, хоч міг вільно обрати смерть. Єврейським представництвом у роки фашистського режиму флавіївська позиція була нав'язана. Йосиф обрав її сам. Римляни ніколи не пробачили Флавієві його походження, всупереч заслугам і повазі, якою він у них користувався. Іудеї не пробачили йому того, що він перекинувся на бік ворога. Флавіївський комплекс – супровідний знак переродження Йосифа, сина Маттафія, на Йосифа Флавія. Він покинув гетто і за його меж хотів допомагати тим своїм, які залишилися в гетто. Уник долі своїх одномовців, але нове середовище так і не прийняло його. Він зобов'язався в битві проти римлян, що чисельно переважали повстанців, утримати фортецю і Отапата 7 разів по 10 тижнів. Своєї обіцянки він дотримав. У заключній фазі битви захисники фортеці відступили у печеру і вмирали там від голоду, спраги та ран. Коли Йосиф хотів здатися римлянам, аби дати змогу відступити своїм воїнам, товариші по зброї пригрозили йому, що римляни зможуть взяти їх тільки мертвими. Вони були сповнені рішучості покінчити життя самогубством, яке Йосиф гостро засуджував і вважав найбільшим гріхом проти творця життя. Леон Фейхтфангер так змальовує цю ситуацію. Тільки він один міг дати хрипким, згрубілим голосом останню пропозицію. Нехай хоч кожен не сам себе вб'є, а іншого, бо, мовляв, це менший гріх. Вони погодилися з ним, прийняли його пропозицію, і це був порятунок. Вирішили кинути жереб, хто і кого має вбити, і стали кидати кості, що їх подарував Йосифові на його прохання Деметрій Лібаній. Вони просили один в одного прощення і вмирали з визнанням віри на вустах. Коли Йосиф залишився наодинці з останнім із них, він просто виліз із печери і пішов до римлян. Його товариш хвилину постояв, ледь тримаючись на ногах, а тоді поповз слідом за ним. Джерелом для письменника правив запис цієї події самим Йосифом Флавієм. Цей запис він пристосував до своєї концепції і до потреб роману. Невже цей свій вчинок Йосиф здійснив зі страху? В Ізраїлі його знали як безстрашного войовника римлян. І він міг померти будь-якої години під час захисту
і отапати, або й раніше, в іншому місці. Міг він померти і в останню хвилину, якби незичлива доля зупинила на ньому свій вибір. У романі Фейтфангера значення вчинку Йосифа применшується двома обставинами. Йосифа мучить спрага, усі його бажання жити звелися до простої біологічної потреби – напитися води. Бажання вгамувати спрагу тотожнє з жадобою до життя. І ще більше применшується вчинок Йосифа натяком на те, що кості, якими захисники кидали жереб, були позначені, і Йосиф знав, чим закінчиться це жеребкування. Кості, що їх йому подарував актор Деметрій Лібаній, були дефектні, і Йосиф знав їхню таємницю. Якби вчинок Йосифа зводився тільки до нездатності терпіти спрагу і до фальшивої гри в кості, що нею він хоче врятувати своє життя, то ми мали б справу з боягузом і авантюрником. Але в такому разі йшлося про роман, головний герой якого – авантюрник. Однак такого задуму в Ліона Фейтхвангера не було. У романі Фейтхвангера постать Йосифа має в собі всі елементи, які можуть пояснити його вчинок. Насамперед, це сумніви щодо перспектив іудейського повстання проти Риму. Відвідавши Рим ще до повстання, він побачив зростаючу його потугу, і в ньому міцніє свідомість того, що Рим завоює весь відомий на той час світ. Тим менш переконливі його дії, які зводяться тільки до біологічного рятунку. Йосиф сам пояснює свій вчинок як службу Богові, як підкорення відкритій для себе правді. Вся його аргументація свідчить про те, що передумови цього вчинку існували в його свідомості вже давно, ще до того, як він вирішив його здійснити. Свій історичний твір він написав майже через 10 років після Іудейської війни, прямо чи не прямо повертаючись на його сторінках до пояснення і виправдання свого вчинку. І це теж свідчить про те, що він не був звичайним перекинчиком. Наприклад, однаково боягузливий як той, хто не хоче вмерти, коли треба, так і той, хто хоче вмерти, коли не треба. Хто здатен визначити, коли треба і коли не треба вмирати? Іншими словами, коли треба ототожнити себе з долею своїх одноплемінників, а коли уникнути їхньої долі особистою капітуляцією? У першій половині складного речення Йосифа обов'язок померти оцінюється іззовні, з погляду його одноплемінників і з визначення того факту, що проти римлян треба було боротися. У другій половині складного речення консеквентність смерті визначає сам суб'єкт. Погляд із середини дає змогу заперечувати зовнішні обставини, остаточно схвалює дії заради самозбереження. Бо боягуз – це також той, хто хоче вмерти, коли в цьому немає потреби. Хоч Йосифові соратники перебили один одного за згодою і на його ж таки пропозицію, Йосиф із цього вчинку зробив для себе висновок, що не треба вмирати. У своїх творах він цей свій вчинок прямо і непрямо виправдовує й іншими аргументами, але їх йому не вистачає для того, аби остаточно позбутися докорів сумління. Він не боявся смерті і міг померти в будь-якій з попередніх битв. Він
не був боягузом, бо часто доводив свою відвагу, а також свої здібності воєначальника. Він зазнав поразки. Моральна консеквентність, яка випливає з його функції воєначальника, чесноти воїна, такі як честь, героїзм, слава. Усе це вимагало, щоб він пішов на смерть, а проте він учинив інакше, всупереч своєму минулому. Коли Йосиф переконує своїх товаришів по зброї, що їм краще здатися, вони йому відповідають. «Ти хочеш жити, Йосифе, і наважуєшся дивитись на світ Божий, ставши рабом? Як швидко ти забув себе самого? Скільки людей за твоїм закликом померло за свободу? Виходить, слава твоєї хоробрості була облудна. Облудна була і слава твоєї мудрості, якщо ти сподіваєшся на милість тих, проти кого так уперто боровся, і якщо ти, хай навіть ця милість несумнівна, погоджуєшся прийняти її з їхніх рук. Та якщо ти, засліплений щастям римлян, забуваєш сам себе, то ми повинні подбати про славу вітчизни. Ми пропонуємо тобі нашу руку і меч. Хочеш умерти добровільно, то мреш, як вождь іудеїв. Якщо ж не добровільно, то вмреш, як зрадник». Тут йдеться не про фіктивну реконструкцію роману, а про текст з іудейської війни, про текст, який відтворив сам Йосиф. Досить абстрагуватись у цих словах від екстремальної ситуації, в якій їх було сказано. Досить абстрагуватись від категорій «героїчна смерть», «хоробрість», «вітчизна». Досить абстрагуватись від драматичного змісту і перемістити сенс цих слів на проблеми малого народу, який опинився віч-навіч з ворогом, що чисельно його переважає. І ми будемо близькі до розуміння флавіївського комплексу. Йосиф не чіплявся за життя, але й свою смерть не вважав у той момент вагомим жестом національної честі чи макавеївської бойової слави. Те, що дрімало в ньому вже раніше, сумніви щодо релігійного і національного фанатизму та їхньої обмеженості, в порівнянні з універсалізмом освіти і культури, усвідомленням того, що історією рухає скоріше варварська сила, аніж сума науки і культури, сумніви щодо понять героїзм, честь і слава, котрі вже тоді використовувались як гасла, сумнів щодо битви як методу вирішення проблем, цікавість, яка з певних точок зору аморальна, бо вона вибирає радше життя, аніж смерть, боягузливий той, хто хоче вмерти, коли не треба. Усе це переважило і визначило Йосифову поведінку. Антиримський запал Йосифа зразу згас, і його бойовий фанатизм розвіявся. Так, після приголомшливого потрясіння, людина втрачає пам'ять, а той – індивідуальність. Метаморфоза Йосифа бен Маттафія у Йосифа Флавія не має нічого спільного з вчинком Коріолана. Коріолан перейшов на бік вольських, але залишився римлянином. Йосиф став рабом Флавіїв. Коріолан вів вольських проти Рима як римлянин. Йосиф же намагався стати римлянином, громадянином універсальної імперії, громадянином світу, але римляни не дозволили йому забути, що він іудей. Іудеї також. Усі його наступні вчинки, хоч які вони були корисні і важливі для Риму, а також для іудеїв, ставилися під сумнів.
їх знецінювала суперечлива позиція тих, хто спонукав до них Йосифа. Римляни підозрювали його, що він підтримує іудеїв. Іудеї ж бачили в його діяльності спробу знищити все іудейське, розчинити іудейське в римському, у варварському. Вони засудили в ньому асимілятора. Про свою суперечливу позицію пише й він сам. Коли іудеї дізналися, що Йосиф живий, що він перейшов на бік римлян і що воєначальники бажають йому, як полоненому, кращої долі, то відчули до нього стільки ж ненависті, скільки перед цим відчували прихильності, гадаючи, що він загинув. Одні називали його боягузом, інші – зрадником. І все місто повнилося обуренням і найнеймовірнішими плітками. Якби Йосиф був перейшов на бік римлян через страх за своє життя, через неспроможність витерпіти муки спраги, це означало б розчарування, але це не означало б прокляття. Йосиф здався римлянам, бо в ньому довершився розрив з іудейством у тому вигляді, в якому його перебудовували месники Ізраїлю – сікарії і зелоти. Він зрозумів, що влада над відомим йому світом належатиме Римові, і був переконаний, що тільки в рамках Римської імперії можна знайти порятунок для іудеї. Він здався не тому, що був переможений, а тому, що хотів служити У подібному становищі перебували тоді вже й греки. Вислів «Рим переміг Грецію, Греція перемогла Рим». Відбиває також зусилля грецьких флавіївців інтегрувати грецький дух у римську культуру, як це хотів зробити з іудейським духом Йосиф Флавій. Звідси суперечка історика Йосифа Флавія з грецьким істориком Апіоном з Олександрії. Суперечка між елінізмом і іудаїзмом, з якої вийшло переможне християнство. Флавіївський комплекс не є специфічно іудейським. В іудейській формі він тільки найбільш чітко проявився. Йосифа адаптували до флавійського роду з усією шаною та правами. У Римі поставили навіть його статую. Рід Флавіїв дав світові трьох імператорів і трагічну роздвоєну постать Йосифа Флавія. Хоч якою жартовною була його діяльність на користь іудеїв, у їхніх очах він залишився перекінчиком, бо не захотів поділити їхню долю. У той час, коли Йосиф поклав свій меч до ніг Веспасіана, сталися ще дві події. Їх досить точно змальовано в іншому місці, в інших книгах. Тут же йдеться тільки про їхню суть. Під час облоги Єрусалима, коли взяття його римськими військами було тільки питанням часу, один із дуже поважних учителів письма Іоханан бен Закаї таємно в труні покинув місто. Труну винесли учителеві учні. Справа в тому, що іудейські повстанці видали суворий наказ, згідно з яким ніхто не смів покидати обложене місто. Похоронна процесія пройшла повз варту і наблизилася до римлян. Іоханан бен Закаї низько вклонився Веспасіанові і виклав своє прохання дозволити йому відкрити в містечку Ямнія маленьку школу. Крихітною рукою він показав володареві світу, яку маленьку школу він хоче відкрити. Римлянин погодився. Маленька школа у Ямнії стала центром духовного життя іудеїв,
пережила Рим. Танаїта Іоханан бен Закаї, на відміну від фанатків, знав точнісінько так само, як Йосиф, що вчення і письмо віддільні від храму і від вівтаря, що храм можна зруйнувати, вівтар підпалити, місто знищити, але вчення – ніколи. Учні й послідовники Іоханана бен Закаї облишили свої буденні справи і поринули у вивчення письма. Вони не звертали уваги на тимчасові біди, які спіткали їхній народ, вірили, що в орієнтації на письмо – порятунок для Ізраїлю, і ставши носіями і охоронцями історичної та духовної спадкоємності, утвердилися в тому, що повинні зберегти пронести вчення письма через століття. І Йосиф, і Іоханан схилилися перед римлянином. Обидва відкинули самогубний і безнадійний опір римській могуті. Вони не забули про себе. Слава про їхню мудрість не була вигадкою. Вони не сподівалися урятуватися між тих, проти кого боролися. Не хотіли забути про славу своїх предків. «Врятуйте святиню! Дар для всіх народів на всі часи!» З відчаєм волав Йосиф до захисників Єрусалима, закликаючи їх здатися. «Врятувати святиню тепер для нас найголовніше. Я знаю, що небезпека нависла й над моєю матір'ю, над моєю дружиною, над моїм незнатним родом, але з давніх давен відомим. Можливо, ви думаєте, що я так раджу вам саме через них. Убийте їх, візьміть собі мою власну кров за ваш порятунок. Я сам готовий померти, якщо тільки після моєї смерті ви прийдете до розуму». Йосиф вірив, що в межах імперії збережеться вчення святині, визначене на всі часи як дар для всіх народів. Іоханан вірив, що збереже його в духовній ізоляції від Риму. Флавій був історик, Іоханан – священник. Елеазар, син Іаїра, був воїн. Другою подією було масове самогубство повстанців на горі Масада як останній акт Іудейської війни. На плоскогір'ї, високо над Мертвим морем, цар Ірод наказав спорудити для себе палац. Сюди, оточені пустелею і римлянами, після падіння Єрусалима відступили рештки повстанців з дружинами і дітьми. Римляни оточили гору, звели навпроти неї вал, на якому розставили катапульти і балісти. Коли повстанці побачили, що боротьба намарна, що перемогу Господь присудив римлянам, вони вчинили масове самогубство, як в Іотапаті. Повбивали один одного, своїх дружин і дітей. Волею долі цю подію зафіксував Йосиф Флавій, колишній воєначальник захисників Іотапати. На Масаді залишилася в живих тільки одна стара жінка і кілька дітей. З її розповіді Йосиф записав останню промову Елеазара, сина Іаїра, вождя останніх бунтівників. «Ми помремо, поневолені ворогами, вільні люди разом з дружинами і дітьми. Так велить нам закон, і про це нас благають наші дружини і діти. Зі слізьми на очах вони попрощалися зі своїми родинами, а відтак, немов би підвладні чужій руці, всі вбивали своїх найближчих родичів одного за одним. Коли настала тиша і римляни війшли до здобутої фортеці, то не зраділи, побачивши сотні трупів, а здивувалися величі, рішучості і нездоланному презирству до смерті такої кількості людей. Масада, Ямнія, Рим, Елеазар, Іоханан, Йосиф.
фашизм не давав можливості вибору. Ми всі були засуджені на смерть. І все ж таки у нашому існуванні були всі елементи трьох історичних подій. Ми вперто накопичували зброю, щоб мали чим захищатися в слушний момент. Віруючі при найменшій нагоді ховалися в себе, бубоніли свої молитви про велич Господа, який нарешті врятує свій обраний, підданий тяжким випробуванням народ. Були й такі, які вирішили ганебно схилитися перед переможцем, бо думали, що власне приниження прислужиться їхньому народові. Транспорти і табори смерті, які мали спровадити на той світ сотні тисяч людей, не можна прирівнювати до знищення Єрусалима. Боротьбу за їхній порятунок не можна прирівняти до битви за Етопату чи Масаду. Але те, що звичайно називають об'єктивним і суб'єктивним духом історії, повторюється і знаходить свій прояв і в малозначній події. Вагомість події визначається тим, кого вона стосується і хто її оцінює. Для тисяч людей новаки означали як загибель, так і надію. Флавія ненавиділи римляни і іудеї. Не за його дії, а за його позицію. Можливо, його дії мали для іудейського народу більше значення, аніж університет у Ямнії. Але ці дії завершив Йосиф Флавій, раб серед рабів, а не Йосиф бен Маттафій, іудейський воєначальник. У флавіївській ситуації може опинитися представник будь-якого народу, але єврей у ній опиняється найчастіше, бо в нього немає тилу. У Німеччині чи десь інде, наприклад, у тій же Угорщині, асимільовані євреї були патріотами, однак це їм не допомогло. Батьківщина дала їм відчутно зрозуміти, що вони їй не потрібні, що вони – чужий елемент у національному організмі. Відомий вислів агресивного антисеміта: найефективніша асиміляція євреїв – це їхня ліквідація. Почуття провини теж народжується у флавіївській ситуації. Я зробив щось таке, чого не повинен був робити. Я чогось не зробив, хоч повинен був зробити. Разом із картинами подій та особами, які наближаються до мене з відстані часу, повертаються й болісні запитання, спровоковані несправедливими докорами, що євреї дозволяли своїм катам ліквідовувати себе, наче вівці. Невже не було ніякої можливості вчинити спротив тиранії, яка зробила з нас безпорадну масу? Такий докір не раз доводиться вислуховувати учасникам трагедії з уст молодшого покоління. Важко пояснити життя в інший період, якщо ми його прожили в ще інший. Приблизно так сказав Катон із Тускули. Без співробітництва із Полгором та з органами фашистської влади неможливо було створити умови для будівництва трудових колоній. Неможливо було втручатися у депортацію і відбір людей для потреб виробництва у цих колоніях. Емісари з трудової колонії в Новаках та й, мабуть, з інших теж не раз відвідували Жилінський концентраційний табір, звідки рятували фахівців із різного роду ремісників. Тим часом, як інші йшли на смерть. За яким правом? Той, хто збирається дорікати євреям за пасивність проти власної ліквідації, мав би замислитись над кількома фактами, створюючи трудові колонії у Новаках, у Вигнях, у Середі та в інших місцях. Євреї зовсім не хотіли своєю працею підтримувати економіку словацької держави. Вони хотіли тільки створити умови для свого порятунку. Єдиним аргументом тут могла бути користь і вигода від їхньої праці.
заклики до гуманності давно залишилися без відповіді. Тепер ішлося тільки про те, аби переконати, що живий раб корисніший за мертвого. У 1942-1943 роках словацький антифашистський рух був іще надто мало розвинений для того, щоб він міг ефективно допомогти в боротьбі проти депортацій. А іншої надії не було. Допомогу можна було очікувати лише від антифашистських сил із фронту. Єврейський бунт у такій ситуації міг бути тільки масовим самогубством. Тільки виразом відчаю, та й то лише за передумови, що кільком індивідуумам пощастило б такий бунт організувати. Але в 1942 році, коли фашизм перебував ще в силі, євреї не пішли б за організаторами бунту, який однаково означав би тільки показне самогубство. Для самогубства не потрібні особливі умови, достатньо засобу, яким чиниться самогубство. А для позиції бунту потрібні умови і воля, щоб це не було лише звичайним самогубством. На Масаді сталося колективне самогубство наприкінці безнадійної боротьби. А тут воно могло бути на початку, коли люди ще не втратили останню надію, а також бажання боротися. За обставин, коли для бунту і спротиву бракувало всіх передумов, єдиною раціональною дією було врятувати життя якомога більшій кількості людей, лишитися в живих, перемогти летаргію, щоб можна було померти, коли в цьому виникне потреба. Що в анормальній ситуації нормальне? Ми приймаємо як саму собою зрозумілу ситуацію. Коли командир підрозділу за власним рішенням і вибором визначає воїнів, які першими підуть в атаку, які прикриватимуть відступ, які, виконуючи його завдання, повинні розуміти, що шансів уціліти в них дуже й дуже мало, що вони жертвують собою заради успіху бойової акції. Якби командир цього не зробив, його чекав би військовий суд. Його звинуватили б у бездарності, в нехтуванні військовими обов'язками, а то й навіть у боягузтві, і відсторонили б від командування. У всіх літературних творах на воєнно-історичну тематику командир оцінюється передусім тим, як він виконав свою місію, і тільки після цього ставлять запитання, скільки життів він приніс у жертву. Людина навіть у найскладнішій ситуації намагається змінити її на свою користь. Люди, які взяли на себе відповідальність за втручання у долі інших, які в анормальній ситуації відважилися впливати на події в інтересах порятунку євреїв, свідомо пішли на нехтування подвійною ненавистю. Вони опинилися в ситуації, аналогічній до тієї, в якій опинився Йосиф Флавій. Йосиф капітулював добровільно. Єврейські функціонери в часи транспортів повинні були змиритися зі своєю функцією з примусу. Мотивація різна, але наслідки мають багато чого спільного. На боці ліквідаторів стояли євреї з почуттям нетвердої певності, що вони тимчасово врятуються від транспортів, з почуттям рятівників, які роблять усе, що в їхніх силах, для порятунку своїх одноплемінників, для протидії, докорам, сумління й ненависним поглядам тих, хто від'їжджав. Вони Йосиф теж вірив, що чинить добро для свого народу, тому терпів усі образи, причиною яких були його стосунки з Веспасіаном.
Він був маріонеткою в руках римлянина і водночас уявляв собі, що римлянин у його владі. В подібній ситуації опинилися всі більші чи менші веспасіанці фашистського апарату, в завдання яких входило керувати розв'язанням єврейського питання. Серед них, мабуть, не було жодного, хто не носив би в собі меншого чи більшого Йосифа Флавія. Хто над ким панує за таких відносин? Вони тішили себе ілюзією, що керують один одним, тим часом як їхні відносини тільки відбивали ту систему, яка згори донизу служила насильству та маніпулюванню цілими групами і народами. Коли згори донизу вищий і сильніший може вільно розпоряджатися тільки життям нижчого та слабшого за ієрархією влади. Коли анормальна ситуація замкнулася і Антон Вашек постав перед судом, його здивування від того, що свідки захисту перейшли на бік обвинувачення, стає цілком зрозуміле. З такими ж двоїстими почуттями живе десь, мабуть, і Мікулаш Полгора. Він виконував накази і директиви про транспорти з опорної станції «Новаки», а пізніше бачив себе в ролі рятівника трудової колонії. Співробітництво між фашистським апаратом і визначеними на депортацію неможливе було без запонадливої услужливості. Байдуже, чи ця услужливість була добровільна чи вимушена. Результат був однаковий. Ліквідація приречених, промислові табори смерті, регулювання кількості населення на користь германської раси в Європі. У ліквідаційній системі зустрілися вигнанці зі слухняними чиновниками, які ретельно виконують свої обов'язки та накази, а поза службою живуть своїм цивільним життям. Ліквідація євреїв не була для нацистів самоціллю. Промисловий спосіб ліквідації придумали не тільки для євреїв. Йому передувала евтаназія у засекречених закладах. У випадку з євреями, які жили некомпактно і не мали тилу, йшлося про генеральну репетицію раціонального плану регулювання кількості населення на окупованих територіях на користь тисячолітнього рейху, який забезпечує кількісну перевагу германської раси за рахунок зменшення кількості представників інших народів. Після євреїв і циган мала настати черга поляків, росіян, чехів та інших. Коли суспільство дозволяє і терпить, що в ньому можуть існувати вигнанці і приречені на депортацію, впевненість, що ми до них іще не належимо, сумнівна, лише тимчасова, подібна до втіхи тих євреїв, яких поки що не відібрали до транспорту. Я розказую про єврейський досвід, але думаю не тільки про нього. Кожен неєврей, який не хотів або не міг стати фашистом, легко міг стати євреєм. У газових камерах були б спустили дух і багато антисемітів. Гітлер послідовно виконував свої плани, які він проголосив у праці «Mein Kampf». Йосиф, син Маттафія, мав змогу вибирати. Він міг загинути з мечем у руках під час відчайдушної вилазки проти римлян. Міг померти, як Елеазар, син Іаїра, на Масаді. Йосиф учинив зовсім інакше. Він здався римлянам. Не страх за власне життя, не боягузтво і не спрага, не віра у вищу місію були причиною його капітуляції. Меч випав йому з руки, коли він нарешті усвідомив, що боротьба іудеїв проти Риму намарна і що Веспасіан зовсім не прагне здобути Іотапату, що навмисно затягує свій похід проти іудеїв, бо він косив очима на імператорське крісло. Хотів зберегти за собою командування над легіонами, які після швидкого й успішного закінчення іудейської війни
змушений був би повернути під оруду імператора і сенату, і цим самим втратив би вплив на розвиток подій в імперії. Веспасіан хотів насамперед завоювати Рим і тільки в другу чергу думав про Єрусалим. Йосиф зрозумів, що під Іотапатою римляни воюють не за Єрусалим, а за Рим, що захисники Іотапати свій героїзм завдячують Веспасіановим планам сісти на імператорський трон. Побачивши свою трагікомічну роль воєначальника на ілюзорному світлі, він поклав римлянинові до ніг свого меча. Він знав, що влада Риму на довгий неозорий час непохитна, і боротьбу за самостійність іудеїв вважав намарною. А її останній акт у колективному самогубстві на горі Масада нічим не виправданою трагедією. Він шукав розв'язання іудейської проблеми у римському універсалізмі, в адаптації до його влади. Сум від усвідомлення цього виразно проглядає між рядками запису про іудейську війну. Щастя всюди на їхньому боці, і Бог, який примушує світове панування переходити від одного народу до іншого, нині вибрав собі за оселю Італію. Є закон, твердо встановлений як у тварин, так і в людей. Це те, що слабкі підкоряються сильнішим. Божество втекло зі своєї святая святих і стоїть тепер на боці тих, проти кого ви воюєте. Захисники Єрусалима не послухали Йосифового заклику. Вони відкинули історичні знання. Перетворення Йосифа, сина Маттафія, прокляття з боку одноплемінників – це була та данина, яку Йосиф заплатив за своє пізнання історії. За ім'ям певної особи не раз називають поведінку людей у тій чи іншій ситуації. Едіп, Герострат, Полікрат, Бонапарт, Квіслінг. Попри зовнішню подібність, Йосиф Флавій не був Квіслінгом. Він адаптувався, але не ототожнився з римською владою. Асимілювався, але не позбувся минулого. Флавіївський комплекс – відбиття цього протиріччя, супровідний знак асиміляції. У вчинках і в поведінці особи важко визначити ту грань, яка відділяє внутрішнє угодовство від підкорення неминучості. Вожді переможеного міста або країни повинні вести переговори з переможцем і домовитися з ним про впорядкування відносин, аби життя міста і країни було стерпним, навіть в умовах поразки. Це ще зовсім не означає служіння переможцеві. Це обов'язок перед своїм народом. І їхня позиція не завжди сприймається однаково, бо те, що переможцеві здається забагато, для народу його занадто мало, або навпаки. У долях народів бувають ситуації, коли вожді виправдовують свою позицію і свою поведінку теорією меншого зла, аби запобігти злу більшому. Одначе, як визначити, чи прийняття меншого зла не є тільки першим щаблем до ототожнення себе з великим злочином? Кредо Йосифа. Однаково боягузливий, як той, хто не хоче вмерти, коли треба, так і той, хто хоче вмерти, коли не треба. Можна виправдати будь-яке життя, навіть таке, яке вже не варте того, аби його продовжувати. Грань, яка відділяє особисте від надособистого, буває нечіткою і туманною.
бо особисті і колективні інтереси завжди уявляються як надособисті. Немає нічого легшого, як ототожнити Йосифа з Квіслінгом, але таке ототоження аж ніяк не буде повчальним. Йосиф підкорився переможцеві, однак не ототожнився з ним. Він не боявся смерті, коли виступив проти колективного самогубства. Він зрозумів, що збройна боротьба проти Риму безглузда й надаремна. Бачив можливість використати простір між верхньою і нижньою межею толерантності, в якій жили народи, поневолені Римом. Через те став римським громадянином, але не перестав бути іудеєм. Фашизм такої можливості не надавав. Він не змінив свого переконання, що правда вчення тривкіша за владу Риму. У цьому він заодно з Йохананом бен Закаї. Йоханан обрав ізоляцію, тому його ніхто не засудив. Йосиф же хотів узгодити своє іудейство з приналежністю до Риму. Хотів бути іудеєм і водночас римським громадянином. Він не розвіяв підозри, що став звичайним перекинчиком, бо кинув своїх у ту хвилину, коли вони віддали перевагу смерті перед животінням, хоча їхня смерть була вже тільки жестом. До самої смерті він не міг звільнитися від почуття провини і від обвинувачення у зраді. Його історія виключна і виняткова. Цілий народ не може йти за прикладом своїх Йосифів-Флавіїв. Він терпить їх, але вони ніколи не можуть розраховувати на його відданість, таку, на яку в нього заслужив Йоханан бен Закаї, і на захоплення, яке викликав у нього Елеазар, син Іаїра, бо розбіжність між вірою і пізнанням, як правило, вирішується на користь віри. Між позицією захисників і отапати і євреями 1942-1944 років існує нездоланна різниця. В отапатській історії масова смерть у кінці, у нашій – на початку. В отапатській історії смерть – вихід з безнадійної ситуації, у нашій же історії сила смерті не могла вбити надію. Від перемоги римських військ над повсталими іудеями до загибелі Римської імперії минуло 400 років. Хоч у 1942 році німецькі війська ще перемагали, не треба було мати багато історичних знань, аби побачити, як у перемогах німців уже вимальовуються контури їхньої поразки. Рим тоді перебував на вершині своєї імперської сили. Стосовно ж тимчасової сили Третього Рейху, ні в кого не було жодного сумніву. Ба більше, Рим був рабовласницькою державою, але він не був диктатурою. Ми жили сподіваннями, що сили, ворожі фашизмові в світі й у нас дома –